Усім доброго дня. Мене звати Олександра Денисенко. Зараз час для новин на UA Чернігів. Визнати недійсними результати голосування на дільниці у геріатричному пансіонаті у селі Часнівці Козелецького району зобов'язав 210-ту ОВК Чернігівський окружний адміністративний суд. Таке рішення оприлюднили сьогодні. Засідання пройшло ввечері 10 серпня. Про це UA Чернігів сказала прес-секретар суду Алла Бобрушко. Позов подав кандидат у народні депутати за 210-тим виборчим округом Борис Приходько. Він оскаржував результати виборів на цій дільниці через те, що з його слів до списку виборців включили людей, які померли. У геріатричному пансіонаті зареєстровано 190 виборців. Різниця в голосах між Борисом Приходьком та його опонентом Сергієм Коровченком після всіх проведених перерахунків – 98 голосів. Адвокат Приходька Микола Торбієв каже, перерахунку на цій дільниці вони не вимагали, хотіли визнати результати виборів на ній недійсними. За його словами, це може істотно вплинути на результати голосування. За наслідком дослідження всіх фактичних матеріалів, зокрема і списки виборців, було встановлено ряд грубіших порушень. Зокрема, було виявлено, що голосували за мертвих, голосували за людей, яких не було взагалі того дня на дільниці, голосували невідомі люди, які були включені до витягу і списку виборців. Тобто, фактично було знівельовано вибір людей за рахунок фальсифікації голосів виборців. Алла Бобрушко каже, рішення Чернігівського окружного адміністративного суду може бути оскаржено протягом 2 днів у 6-му апеляційному адміністративному суді у Києві. За її словами, станом на 12-ту дня апеляційна скарга не надходила. Адвокат Сергія Коровченка Віктор Сурник говорить, із рішенням Чернігівського окружного адміністративного суду вони не згодні і подаватимуть апеляцію. Суд Чернігівський окружний адміністративний зобов'язав окружну виборчу комісію визнати недійсним голосування на дільниці номер 740-243. Тобто наразі він хоче руками окружної виборчої комісії змінити переможця на 210-му одномандатному виборчому окрузі. Звісно, що кожен голос для Коровченка Сергія Володимировича – це не лише голос, а це кожна людина, яка стоїть за цим голосом. Віктор Сурник каже, Сергій Коровченко звернувся до Державного бюро розслідувань із вимогою розслідувати бездіяльність ЦВК, яка не визнає його обраним народним депутатом. Нагадаємо, за результатами підрахунку 100% протоколів у 210-му окрузі перемагає самовисуванець Сергій Коровченко. Зараз у нього на 98 голосів більше, ніж у Бориса Приходька, також самовисуванця. Це єдиний округ в Україні, де досі не оголосили обраного народного депутата. Більше про ситуацію у 210-му окрузі ми розкажемо у наступних випусках новин. До нового дитячого садка на Масанах у Чернігові приймають електронні заяви на зарахування. Про це Чернігів сказав начальник міського управління освіти Василь Білогура. Це єдиний садок, збудований у Чернігові за останніх 20 років. Розрахований він на 280 дітей, які ходитимуть до нього з 1 вересня цього року. Василь Білогура сказав, що садок має повністю забезпечити потребу жителів мікрорайону. Наталія Гомандалі. Сергій Тимошенко із сином Даніїлом живуть на Масанах біля новозбудованого дитячого садка. Чоловік каже, вони хочуть, аби хлопчик ходив до цього садка. Ми вже записались, але записались в 75-й садик. Ми записались ще, можна сказати, 3 роки тому. Ми старі записали, тож записі ж не було. А потім по електронній, виходить, версії нас автоматично туди. І право вибору за нами. Або хочете в старий садик, або хочете сюди. Ребенок якби хоче. Хочет. И ближе нам здесь 5 минут. Посмотрим, потому что здесь варианты, как здесь запись, где же количество людей, но больше нет. Даніїл Тимошенко може потрапити до нового садочка, каже начальник міського управління освіти Василь Білогура. Дуже багато батьків хочуть перевести своїх дітей з інших дитячих садочків, де вже вони на сьогоднішній день зараховані і відвідують садочок. Є батьки, діти яких знаходилися вдома і зараз вони зареєструвалися. Тому, звісно, ми будемо давати перевагу якраз зарахування тих дітей, які не знаходились в жодному дитячому садочку, а далі по можливості доповнювати групи вже на бажання батьків, щоб їм було зручніше. До садка приймають електронні заяви на зарахування. Всі бажаючі батьки можуть подавати свої документи і формується черга, запит на електронну реєстрацію до зарахування до дитячого садочка. Всі документи до початку роботи ми готуємо, щоб запуститися максимально з 1 вересня. При наборі електронна реєстрація, вона дає можливість і прозоро дивитися за чергою, наскільки вона створена, хто як рухається.
Зараз будівництво садка на завершальному етапі. Ми подали заявку до ДАБІ з метою 12-го числа почати процедуру отримання декларації про закінчення будівництва на цьому об'єкті. Садок на Масанах будують із 2016 року. Починала будівництво фірма «Укрспецбуд АВ», завершує УТБ «Інженіринг». Його загальна вартість становить близько 120 мільйонів гривень. У 2016-му ця сума була втричі меншою – 35 мільйонів гривень. За словами начальника управління капітального будівництва міської ради В'ячеслава Почепа, цифра змінилась, бо з'явилися додаткові роботи. Нині ж у Новозаводському районному суді Чернігова продовжується розгляд справи про розтрату грошей під час будівництва дитячого садка на Масанах. Підозрюваних двоє – екс-начальник управління капітального будівництва Анатолій Дзяцько та Антон Старенький, керівник підприємства «Укрспецбуд АВ». Їм інкримінують розтрату майже 900 тисяч гривень з міського бюджету. Обидва керівники свою вину заперечують. Наталія Гоман, Ольга Конопацька-Плєхова, Олександр Сідько. Новини на Суспільному. Сьомий Summerfest пройшов цими вихідними у Сновську. Фестиваль рок-музики вперше тривав 2 дні. Виступати на Сновській сцені приїхали гурти із Чернігова, Києва, грали і місцеві музиканти. Також приїхали команди з Великобританії, Ізраїлю, Швейцарії та Швеції. Іноземні гурти зараз у турі містами України, тож їх вдалося запросити до Сновська, каже організатор фестивалю Костянтин Зорко. Більше знає Діна Вонг. Ця сцена змонтована на центральній площі Сновська. На ній гурт із Києва «The Season of Melancholy». Біля сцени танцюють глядачі. Класно, дуже круто публіка реагує, дуже відкрита і так дякую. От, дуже сподобалось. Кайфанули, отримали заряд енергії, такий, знаєте, енергетичний обмін дуже крутий. Люди всюди однакові, всюди кайфові, і ми завжди отримуємо надзвичайне задоволення грати, особливо коли така підтримка, біс, як завжди, дуже дякую. Уперше фестиваль триває 2 дні, на кожен по 8 гуртів. Від попередніх цьогорічний Snow Summerfest, за словами його організатора Костянтина Зорко, відрізняється масштабом. Кількість людей, яка приїхала цього року до нас гостей із інших кутків нашої країни, також більше, ніж кожного якогось року, коли ми проводили, то без перебільшення можна сказати, цей фестиваль наймасштабнішим за всі роки його проведення. Єдиний гурт першого дня, де на вокалі дівчина, київська команда «Аязма». Сюрпризом для нас стала така хороша публіка. Немножко, признаюсь чесно, ожидали чуть другого. В Києві люди немножечко привикли вже к большим концертам, такі розбалувані чуть-чуть. І вони сприймають достатньо так спокійно все, що відбувається на сцені. Такі стоять, наблюдають, ручки так сложили. Даже можна сказати, критично, вони так. Да, типа оцінюють це. А тут просто люди вриваються, віддихають, тащаться. Тому для такої аудиторії намного приємніше виступати сюди. Хедлайнером Snow Summerfest його організатор Костянтин Зорко назвав гурт «Тінь сонця». Слухачі зустрічали музикантів із прапором. Все нравится. Дабы было это все время, каждый год не обыкновенно так, как сегодня. Завершував перший день фестивалю гурт «Atlas Empire» із Шотландії. Команді UA Чернігів вони розповіли, що в Україні уперше, аудиторія їм сподобалась. Найбільше припала до душі їжа, а от дороги вважають поганими. Діна Вонг, новини на Суспільному. На цю мить у мене все. Наступний випуск новин о 5:00 вечора, тож до зустрічі.